Більше двох десятків спортсменів та тренерів області отримали нагороди від голови ОДА Валерія Куліча. До Дня працівників фізкультури та спорту їм вручили заслужені грамоти, дипломи та подяки. Представники влади зауважують, що в спорті, як і будь-де, на фоні великих здобутків є і проблеми. Зокрема, учасники зустрічі говорили про відсутність тренувальних умов для теперішніх і майбутніх чемпіонів. За 25 років незалежної України ми зараз пожинаємо ті плоди, коли у нас фактично в нашій області нічого нового не будувалося, і ми жили на тій базі, тренувалися, зростали наші олімпійські чемпіони, призери олімпійських ігор, міжнародних змагань. Це на базі тих приміщень, які були побудовані ще за часів Радянського Союзу. Та губернатор Чернігівщини Валерій Куліч пообіцяв, що найближчим часом ці проблеми мають вирішити. На сьогоднішній день закінчено проєктування по стадіону «Юність» по Чернігову. В планах, безумовно, ми декілька днів назад зустрічалися з нашими представниками Чернігівської області, які представляли на Олімпійських іграх наші спортсмени. І наша зіронька Олена Костевич передала проєкт стрілецького комплексу. Цього року свого зіркового часу дочекався Дмитро Пиріжок. Все життя він активно займався спортом. Зараз, будучи на пенсії, очолює міську організацію «Спорт для всіх». Дмитро Пиріжок отримав відзнаку від президента України і звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. Нагородою Дмитро Пиріжок пишається, але каже, більше радів би, якщо б відповідна допомога була його організації, бо виживати важко. Матеріальна спортивна база є зовсім ніяка. У нас, як спортивної організації, її немає зовсім. Ми надаємо послуги всім верствам населення міста, ну і області, звичайно. І зрозуміло, що хотілося, щоб у нас у розпорядженні був спортивний зал, щоб у нас був стадіон, майданчики свої, власні, які ми могли би використовувати для того, щоб заохочувати і молодь, і людей старшого віку до активних занять фізичної культури і спорту. Тренери і спортсмени найбільше сподіваються, що в місті незабаром все ж збудують спортивний комплекс.